земною на сцені найкращі музиканти Хмельниччини, не побоюсь цього слова. От для мене величезна честь з ними грати на одній сцені. От тому я думаю, що ми разом подаруємо неймовірно цікаві емоції, різні емоції. Цю програму «Метри» грають світові, і ми спробували все-таки її подати. Абсолютно різні стилі, від класики до музики світу, народів світу, до року.